встреча на решение Московского суда Днепропетровской области в 2017 года. Тогда постанова Днепропетровского апелляционного судебного суда 15 сентября 2017 года. За позов Макарова Константина Павловича в эту городе занимаются функции полной компании «Интермен». В Днепропетровской области на действие решение Международной Рады прошу судебного вести, кто заявился в судебное заседание. Всі сторони були вчасно та належним чином повідомлені. Судове засідання з'явився позивач, представник відповідача не з'явився. Дякую. Ставиться на обговорене питання щодо можливості розпочати розгляд справи по суті за відсутності представника відповідача. Будь ласка, Макаров Костянтинович, ваша точка зору. Можна, звісно. Колеги суддів роз'яснює вам право на відвід складу колеги суддів. Є у вас відводи? Є. Будь ласка. Заява про відвід колегії суддів у справі номер 904/12/37/17 Баранець Олександру Михайловичу, Студенець Володимиру Івановичу та Вронської Ганни Олександровні. Провадження Верховного суду у складі Касаційного господарського суду перебуває на розгляді касаційна скарга Макарова Константина Григорьовича у справі номер 904/12/37/17. Відповідно до положень пунктів 4.5 частини 1 статті 35 ГПК України, суддя не може брати участь у розгляді справи і підлягає відводу, самовідводу, якщо було порушено порядок визначення судді для розгляду справи. І є інші обставини, що викликають сумнів у його неупередженості. За припустом частини 2 статті 38 ГПК України з підстав, зазначених у статті 35 ГПК України, судді може бути заявлено відвід учасниками справи. Використовуючи передбачене цим ГПК України право, я, Макаров Константин Григорьович, як учасник справи 904/12/37/17, заявляю відвід колегії суддів у справі номер 904/12/37/17 Баранець Олександру Миколайовичу, Студенець Володимиру Івановичу та Вронської Ганни Олександрівні, з огляду на наступне. Перше. За приписами частин 2-3 статті 6 ГПК України, позовні та інші заяви, скарги та інші передбачені законом процесуальні документи, що подаються до господарського суду і можуть бути предметом судового розгляду, в порядку їх надходження підлягають обов'язковій реєстрації єдиної судової інформаційної телекомунікаційній системі в день надходження документів. Визначення судді або колеги суддів, суддя-доповідача для розгляду конкретної справи здійснюється єдиною судовою інформаційною телекомунікаційною системою у порядку, визначеному цим кодексом автоматизований розподіл справ. Відповідно до пункту 1 розділу 8 автоматизований розподіл судових справ між суддями положення про автоматизовану систему документообігу суду, затверджено рішенням Ради суддів України 26.11.2010 року номер 30 в редакції рішення Ради суддів України від 2 березня 2018 року номер 17, розподіл судових справ здійснюється модулем автоматизованого розподілу виключно в автоматизований спосіб, без участі посадових осіб. Під час реєстрації судді, передбачених законом процесуальних документів, на підставі інформації, внесеної уповноваженими особами суду до АСДС та до підсистеми обліку кадрів, підставою для запуску процедури автоматизованого розподілу судової справи є внесений до АСДС ЄД або ЄКПД відповідного документу, підписаний електронним цифровим підписом його автора. Ручний запуск процедури автоматизованого розподілу не допускається. Я, Макаров Константин Григорьович, являюсь позивачем у ниже перечислених справах, які розглядаються або розглядалися Верховним судом у складі Касаційно-господарського суду, а саме справа номер 904/10956/16, відповідач холдинг компанії «Інтернет». Друга справа номер 904/99839/16, відповідач холдинг компанії «Інтермет». Третя справа номер 904/3679/17,
17 відповідач холдинг компанії «Інтернет». Четверта справа, номер 904/1237/17, відповідач холдинг компанії «Інтернет». П'ята справа, номер 908/602/16, відповідач ПАТ «Запорізький сталепрокатний завод». Во всіх цих ответчиков, везде я позывач, и везде ответчики одни и те же. Даже Запорожский стройпрокатный завод, это, в общем-то, та же самая семейка любимых, правило. Не дивлячись на автоматизованный расподел справ, все выше вказанные справы были распределены на одних и тех же самых судей, а саме на судью Баранця, судью Студенця та судью Вронську, коллегия судей. Тільки згодом у справе номер 904/10956/16 19.03.18 года відбувся повторный автоматизованный розподіл справы, згідно якого замість судді Вронської було обрано для розгляду справи суддю Ткача Ігоря Васильовича. Враховуючи автоматизований розподіл справ та їх 100% потрапляння до одних і тих же суддів у різних справах, 5 справ, де я являюсь позивачем, незалежність функціонування системи правосуддя шляхом автоматизованого розподілу справ ставиться під великий сумнів. Задля підтвердження чи спростування фактів втручання в автоматизовану систему розподілу справ я був вимушений звернутися до Генеральної прокуратури України з проханням провести перевірку щодо наявності фактів втручання посадовим особам Конституційного господарського суду у складі Верховного суду в автоматизовану систему розподілу справ між суддями по справам 904/1056/16, 904/9869/16, 904/3679/17, 904/1237/17 і справа 908/602/16. Кримінальна відповідальність, за яку передбачена статтею 376 Кримінального кодексу України, незаконне втручання в роботу автоматизованої системи документообігу суду. Таким чином, є всі обґрунтовані підстави для відводу колегії суддів у справі номер 904/1237/17 Баранець Олександр Миколайович, Студенець Володимир Іванович та Вронської Ганни Олександрівни на підставі пункт 4, часть 1 статті 35 ГПК України. Порушення порядку визначення судді для розгляду справи. Я звернувся не тільки в Генпрокуратуру, в НАБУ і так далі, і інші органи, тому що, согласно інформації, яка у вас внизу знаходиться, і на сайті, в цій колегії, в палаті, знаходиться 6 судді. Это противоречит всем законам арифметики, статистики и так далее, и случайности чисел и так далее. То есть, и второй пункт. Стосовно розгляду справи 904/1839/16 коллеги судді у складі Баранця Олександра Миколаївича, Студенця Володимира Івановича та Вронської Ганни Олександровна слід повідомити наступне. Рішенням господарського суду Дніпропетровської області від 11.01.2017 року по справі указанное выше, полное решение якого было складано 16.01.2017 року, Макарову Константину Івановичу было відмовлено задовольнення позовних вимог щодо визнання недійсним договору іпотеки номер 25 від 28.12.2010 року з договорами між договорами поруки і так далі, тобто я не буду перечислять, які вкладені між ПАЦ «Індустріальний експортний банк» та Credit Agricole Bank і ВАТ холдинг компанії «Інтермет», посвідчений приватним нотаріусом Переростку міського нотаріального округу Кравіцина 28.12.2017 року. Скориставшись своїм правом, я звернувся в апеляційну скаргу на рішення господарського суду. Я не все буду перечислять, але тут я вказую. В ході розгляду справи мене та моєму представнику вищевказана колегія не давала належним чином довести свою думку, свої маркування і позиції по справі та постійно перебивала. Водночас відповідачам по справі було виділено більше часу та було надано можливість висловити свою позицію в повному обсязі, що є грубим порушенням статті 13 ГПК України «Змагальність сторін
відповідно до якої судочинство у господарських судах здійснюється на засадах змагальності сторін. Учасники справи мають рівні права щодо здійснення всіх процесуальних прав та обов'язків, передбачених цим кодексом. Кожна сторона повинна довести обставини, які мають значення для справи і на які вона посилається як на підставу своїх вимог або заперечень. Крім випадків, встановлених законом, кожна сторона несе ризик настання наслідків, пов'язаних з вчиненням неї процесуальних дій. Суд, зберігаючи об'єктивність і неупередженість, перше, керує ходом судового процесу, друге, сприяє врегулюванню спору шляхом досягнення угод між сторонами, третє, роз'ясняє у разі необхідності учасникам судового процесу їхні процесуальні права та обов'язки, наслідки вчинення або невчинення процесуальних дій, сприяє учасникам судового процесу в реалізації ними прав, передбачених цим кодексом. П'яте, запобігає зловживанню учасниками судового процесу їхніми правами та вживає заходів для виконання ними їхніх обов'язків. Окрім того, перед ухваленням судового рішення колегія направлялась до нарадчої кімнати, де перебувала не більше 2 хвилин, та вийшовши з неї, вже зачитувала надрукований текст судового рішення на 3 аркушах, що фізично неможливо здійснити за такий короткий проміжок часу. Отже, з достовірністю можна стверджувати, що рішення вже було готове до розгляду справи по суті. Колегія суддів фактично провела формальне судове засідання, не з'ясовуючи всіх фактичних обставин справи, не встановивши об'єктивну істину у справі, що прямо забороняється нормами ГПК України та порочить таке високе звання, як суддя. Внаслідок таких незаконних дій мною було направлено скаргу до Вищої ради правосуддя на вищевказаних суддів. Таким чином є всі обґрунтовані підстави для відводу колегії суддів у справі 904/1237/17 Баранець Олександр Олександрович Миколаївич Студенець Володимир Іванович та Вронської Ганни Олександровни на підставу пункту 5 частини 1 статті 13 ГПК України. Є інші обставини, які викликають сумнів у неупередженості або об'єктивності суддів. Ну і третє, на що я ссилаюся, та на Конституцію України, відповідно до статті 8 Конституції України, в Україні визнається і діє принцип верховенства права. Конституція України має найвищу юридичну силу, закон та інші норми правові акти приймаються на основі Конституції України і повинні відповідати їй. Норми Конституції України є нормами прямої дії. Статтею 9 Конституції України визначено чинні міжнародні договори, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, є частиною національного законодавства України. Відповідно до вимог статті 17 Закону України про виконання рішень та застосування практики Європейського суду з прав людини, суди застосовують при розгляді справ Конвенцію про захист прав людини і основоположних свобод та практику Європейського суду з прав людини, як джерело справ. Тут я на 2 листах привожу рішення ЄСПП, Європейського суду з прав людини. Я не буду їх перечисляти, вони тут вказані. І в кінці. Положення статті 7 ГПК України, передбачено правосуддя у господарських судах, здійснюється на засадах рівності всіх юридичних осіб, незалежно від організаційно-правової форми, форми власності, підпорядкування, місця знаходження, місця створення та реєстрації, законодавства, ну і так далі. Отже, на думку позивача, є всі законні підстави для задоволення заяви про відвід колегії суддів на підставі пункту 4 та пункту 5 частини 1 статті 35 ГПК України. У зв'язку з вищевкладеним, керуючись статтею 3, 8, 9 Конституції України, частини 1 статті 6 Конвенції про захист прав людини основоположних свобод, статті 1, 2, 5, 6, 7, 35 ГПК України, статті 17 Закону України про
виконання рішень та застування практики Європейського суду з прав людини, стаття 2.7 Закону України про судоустрій та статус суддів, прошу розглянути мою заяву про відвід з колегії суддів у справі номер 904/1237/17 Банець Олександр Миколаївич, Суденець Володимир Іванович, Кавронської Ганна Олександр, та задовольнити її. За результатом розгляду заяв про відвід суддів винести відповідну ухвалу. Я передаю її вам. Просите, будь ласка, для належного розгляду заяви про відвід колегії суддів виходить до нарадчиків.
Справа з номером 24/12/17. Верховний суд спеціальної колегії судді Касаційно-господарського суду, Баранець Головуючий Волоцький судоміст, за участю секретаря суду Сергія Назенко, розглянувши матеріали касаційної скарги Макара Дмитра Григоровича, і в тому числі заяву про відвід складу колегії суддів, на рішення господарського суду Дніпропетровської області від 11/2017 року та на постанову Дніпропетровського апеляційного господарського суду 15/7/2017 року за позовом Макарова Костянтина Григоровича до товариства за межами акціонерної групи компанії «Інтермет» про зміну дійсно рішення наглядової ради, керуючи статтями 32, 35, 39, 228, 234, 235 Московського процесуального кодексу України суд ухвалив зупинити провадження у справі за номером 904/12/37/17 до вирішення питання про відвід суддів Баранця Ромського Баранця в порядку визначеної статтею 39 Московського процесуального кодексу України. Ухвала суду касаційного інстанції набирає законну силу моменту її прийняття і спочатку ставки не підлягає головуючий судді підпис. Судове засідання оголошується закритим, повний текст буде направлено сторонам в межах строку визначеного процесуального кодексу.